колапс на кілька годин. Тут, просто посеред Середньофонтанської, кілька годин тому був справжній потоп, а машини проїздили по пороги у воді. І це попри те, що комунальники тільки-но відзвітували про прочищену дощову каналізацію. І вуаля, за ніч випадає майже місячна норма опадів. І як результат, левова частка магістральних вулиць виявилася затопленими. Не обійшлося і без проблеми з громадським транспортом. Так, через негоду скоротили маршрути 8 та 10 тролейбус, а також 12 трамвай. А ось очеретяний 20 трамвай і взагалі зупинили. Окрім цього, як звичайно, цього разу не обійшлося і без звичних для нас річок Балківська, Водопровідна та Середньофонтанська. Чиновники виправдовуються, робили все можливе, аби уникнути масштабного підтоплення міста. Для цього до роботи долучили з півсотні одиниць техніки та майже 1500 співробітників. Але все марно. Можливості технічної зливової каналізації виявилися недостатніми. І для того, щоб впоратись з майже місячною нормою опадів, яка вже була на ранок, місячна норма в нас 40, по липню 45 міліметрів, випало майже 40 міліметрів. Щоправда, не всім негода завдала багато клопоту. Попри те, що в місті впало аж 5 дерев, хтось з одеситів вирішив, у природи все ж таки немає поганої погоди. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. Комунальники кажуть, розслаблятися зарано. Посилення негоди в Одесі очікують у найближчі 2 дні. Тож єдине, про що просять одеситів – не залишати автівки поблизу дощових зливів під деревами та лініями електромереж. Ще прогнозується біля 30 міліметрів опадів, тому всі наші комунальні підприємства, як і вночі, так і зараз в день, працюють в посиленому режимі, розташовані на проблемних дільницях. Хоча особисто я під час сильних злив волію залишитися вдома під теплою ковдрою із філіжанкою смачної кави. Бо колапс під час злив, на жаль, в Одесі неминучий. Богдан Сівко, Андрій Колодій, Медіаінформ.